Татку, коли повернешся? А він підбадьорив з посмішкою. Нічого, будь мужчиною. А відтак сказав: якщо зі мною щось трапиться, знай, я вас усіх дуже люблю. Я знала, що Василь любить мене і дітей, взагалі життя. Але я не знала й те, що найбільше. Але я знала й те, що найбільше за все він любить свою Україну. І для неї готовий на все. Зі Львова надіслав два листи, такі ласкаві. А я, чекаючи, приготувала йому подарунок. Василь одягався дуже скромно, бо заробітки були маленькі, і все витрачав на нас та на дорогу до друзів. А тут, при нагоді, купили йому гарний чорний костюм і сорочку білу, нейлонову. Вони тоді так цінилися. У них і поклали його в домовину. У Київ я поїхала з кумом Іваном Ципухом. Нас відразу оточив конвой, ніби якихось злочинців. Цілу ніч протримав в холодному приміщенні на стільцях, а ранком повели у морг. На похорін зібралось дуже багато народу. Але місцева влада примушувала нас квапитися. З вікон будинків поти фотографували всіх, хто посмів провести бандерівця в останню путь. Одразу ж після похорону викликали мене в органи і попередили: якщо я не хочу втратити своїх дітей, то повинна негайно інформувати у разі відвідин чи матеріальної помочі українських націоналістів. Я була в жахливому стані. Серце схопило серце і не могла ходити на роботу. Ну, тихо, так, тихо. Ні. Володимир, син Василя Макуха. В школі мене називали бандерівцем. Я не знав справжнього змісту цього слова. І кидався у бійку з кривдником. Батько відкрив мені очі на правду. Згодом, коли на кожному кроці кричали про щастя України в Бережневському Радянському Союзі, я відмовився вступити у комсомол. Тата не стало, коли я вчився в третьому класі. Але для мене він живий. Бо Володимир кілька разів приїжджав на батьківщину віця, намагався простежити шлях його боротьби. На жаль, надто мало відомо про політичну діяльність Василя Макуха, особливо в останні роки життя. Син Володимир раптово помер 6 листопада 2020 року. Одну секундочку. Це були спомини сина Володимира. В нас тут є дружина сина Володимира і його син. Я прошу піднятися, привітайте їх, будь ласка. На жаль, передчасно помер він. І був на нашому заході у 18-му році, коли ми святкували 50-річчя подвигу Василя Макуха. Ну, час йде, так сталося, що його вже немає. Сьогодні ми були на могилі, провідували всю сім'ю Макухів і вшанували їх там на місці. Добре, все. Осінгорської племінниці. Протягом свого життя Василь Макух спілкувався з родиною переважно листом, бо кожне його відлучення з Дніпропетровська ретельно простежували працівники КДБ. Незважаючи на постійне свідчення, мав у Дніпропетровську багато ретельців. Зустрічався з ним у центрі міста у вулиці для ремонту життя. Ще живе його колега, який тепло згадує зустріч. Останній раз Василь Макух приїхав на Львівщину в жовтні 1968 року. Розповідав батькам Ами на лісу про безчинця у Скадині Попетровській, про антиукраїнську політику влади. Взагалі говорив, що готовий на жартовний вчинок для України, який можливо примусить людей задуматися на своєї долі і долі держави. Батьки розраджували, але він говорив, що вмерти за свою українську державу і свій український народ є. У часі свого проїзду писав багато осіб своїм друзям, наприклад, нікого, як у Дніпропетровська.
Я з цікавістю приглядала і зауважила, що кожен листин закінчував словом «Слава Україні!». Табір на життя. Микола Волей. Я був в одній бригаді з Макухом у тюрмі під камені Бродівського району. Василеві було 20 років, а мені 18. Ми не говорили про наше минуле, про те, хто в якій боївці був. Адже про це говорити не вільно. Таке забороняв наш декан. Хоча й не знали багато один про одного, не відчували, що ми одного духу. Нам вдалося дістати в людей молитву. Кажучи, маючи цю книжку, ми щонеділі Менерах відправляли службу Божу. Один раз я за священника, а інший – Василь. Макух дуже добре співав, мав чудовий голос. Та що казати, він був дуже життєстверною, радісною людиною. Завжди всіх підбадьорював. 1948 року нас переводять до Мордовії. Нам невільники в'язали сітки для маскування військових об'єктів, сумки та авоську. Працювали щодня 12 годин. Життя політв'язня одноманітне. Кожен день починався та закінчувався провіркою. 1950-го нас вже перевезли в інший 14-й пункт. Там ми вже шили військовий бушлат. Жили в одному бараці. Товаришуючи Макухом, я одразу ж помітив, що це дуже допитливий, розумний хлопець. Коли хтось у вільний час грав у шахи, він все читав і читав. Разом у неволі ми таємно від усіх учили англійську мову. Без олівця та паперу вчилися. На великій фанерці записували слова. На добу по 70-80 слів зубрили, а потім стомлі шкляпали. Іван Гуменюк. Мені ще не було 18, як НКВД-сти арештували і ставром із змінні родини кинули в'язницю. В неволі має велике значення, хто поруч з собою. Мені пощастило зустрітися із справжнім патріотом, незламним попри всі тортури. Це був Василь Макух. Наше знайомство відбулося в 1953 році в Мордовії, в таборі номер 9, у 10-му корпусі шпиталю. Я там лікував рану на голові. Макуха привезли 14-го лахпункту, в котрому в'язні суцільної пелюці шили лахи. Василь виглядав зовсім знищеним, був дуже блідий, кульгав. На пораненні і від того в коротшій нозі в череву пластовстої дерев'яної підошвою. Я лежав з Макухом в одній палаті з півроку. Було там нас десь із 20 чоловік. Українці, росіяни, естонці. На третій день знайомся, Василь раптом запитав мене, чи пам'ятаю декалог. Тобто текст заповідей українських націоналістів. Вислухавши промову, треба братися до роботи. Доручив мені переписувати табірний самвидок. Десь дістав тоненький цигарковий папір, і на ньому ми переписували твори про більшовицький терор, знущання над політв'язнями. Василь казав, що робитимемо вкрай необхідну справу, і ці матеріали треба буде не тільки розповсюджувати тут, але найперше передавати на волю. Марія Кушпетла. З Василем Макухом я зустрілася на пересильному пункті, станції Потьмах Мордовії. Був 1955 рік. Ледь запахла дивлиною. Дерев'яний паркан розділяв жіночу та чоловічу зони. Через щілини в ньому ми мали змогу знайомитися і спілкуватися. Василь, довідавшись, що привезли дівчат із закритої тюрми, поцікавився, чи є хто із Західної України. Я повідомила, що родом з Бродівщини. А дізнавшись, що ми учасники Кінгірського повстання, попросив детально про все розповісти. Дуже засмутився, коли почув, що загинуло багато в'язнів, особливо жінок. Василь побачив, яка я фізично виснажена, а що в закритці жодних передач не дозволяли передавати.
Жила на голодному тюремному пайку. Вже ввечері ми отримали від хлопців великий гостинець. У ньому були ласощі, яких ми давно не бачили. Чим довше ми розмовляли, то все більше відчувала спільність наших поглядів на життя. І вже відтоді я зрозуміла, який Василь чесний і порядний, не переносить обману і лукавства. Арія Кушпета. Про себе Василь розповідав неохоче. Більше цікавився нашим життям, уподобаннями, захопленнями, чи багато дівчат, котрих не зламали тяжкими пробулені. Я розповіла йому про своїх подруг українок, котрі заслуговують найвищих похвал. У найскрутніших ситуаціях вони не втратили своєї гідності і честі. Як підтвердження, я навела слова естонки Астри Тофрі, з якою сиділа у закритці. Вона прибула у тюрму після Норильського повстання. «Я схиляю голову», – сказала вона, – «перед подвигом вашого українського народу, який зміг піднятися сам і побити собою інші народи проти нашого спільного ворога. А українки – до справжніх героїв». Василеві приємно було це чути. Розмова наша була щирою і цікавою, бо не зводилась вона до якогось послідня, а торкалася серйозних тем. Щоб дійти до заповідної мети, ми мусимо бути добрими пропагандистами, багато вчитись і багато знати, казав він. Василь в тюрмі самостійно вивчив англійську мову. Ви, дівчата, майбутні українські матері, маєте усвідомити, що від вас залежить, яким буде наш народ, кого ви виховаєте. Незабаром, будучи в 6-му табірному пункті Мордовії, я отримала від Василя листа і фотографії. Він написав теплі і щирі слова, сповнені любові до рідного краю і великої надії, що ми таки повернемось в наші отчі оселі. Пригадую, в одному з листів він запрошував мене, коли вертатимусь додому, виїхати до Нижнього Дніпра. Пустує мене Дніпром і знову ми хоч одну Шевченкову думу, яку він посилав прийдешнім поколінням. Писав Василь. Про такі непересічні постаті, як Василь Макух, нам треба пам'ятати. Вірю, що світла пам'ять про нього не померкне, а житиме в майбутніх поколіннях і буде кликати їх до звиттях на славу України. Україна засурилася. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну перевеселимо. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну перевеселимо. Козаки довго не сумують, да? Вже веселі пісні пішли, так, да, я зрозуміло.